Сьогодні у випуску на зміну спеці прийшли грозові дощі. В області оголошено штормове попередження. Аграрії Вінниччини вже намолотили 2 мільйони 600 тисяч тонн збіжжя. З місцевих бюджетів Вінниччини на розбудову територій спрямують 5 мільярдів гривень. 26-ту річницю незалежності у Вінниці розпочнуть святкувати 22 серпня. Інформаційний підсумок дня на телеканалі «Вінтера». В ефірі новини. Вітаю! На зміну спеці прийшли рясні дощі. 6 серпня близько 22 години у Могилеві-Подільському внаслідок сильної зливи затопило приватне подвір'я. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій Вінниччини. Рятувальники констатують, вода на подвір'ї піднялась вище рівня дверей та могла затекти у будинок. За допомогою пожежної автоцистерни з Обістя відкачали понад 20 тонн води. Енергетики ж повідомляють, негода наробила лиха. 11 населених пунктів області залишились без світла, а саме у Гайсинському, Хмельницькому, Могилів-Подільському та Чернівецькому районах. На ранок в нас залишалося знеструменими 11 населених пунктів, а саме мало місце вимкнення 6 ліній 10 кВт. З них бригади по 4 основну частину включили, залишалося там 4 ще так званих вільпайки. На даний час ситуація вже практично ми закінчили. Залишилося в нас дві часткові лінії. Це по Могилів-Подільському району і одна лінія по Чернівецькому району. Тож лінія частково знеструмлена, на даний час 5 населених пунктів. На 14 годину всі лінії по 10 кВт будуть увімкнуті і бригади будуть продовжувати роботи по усуненню пошкоджень в мережах 0,4 кВт. В цих двох районах, де я сказав, то там пронісся буревій і там більш серйозні наслідки. Там мало місце падіння дерев на лінії за меж охоронної зони. По інформації, що там навіть і оселі постраждали. За повідомленням Українського гідрометцентру, у місті Вінниці та області знову очікуються грози, місцями сильний дощ, в окремих районах шквали 15-20 метрів на секунду град. Тож оголошено штормове попередження. Надзвичайники закликають вінничан бути обачними. Рятувальники вкотре звертаються до громадян дотримуватись правил безпеки під час таких складних погодних умов. Не варто знаходитися під високими деревами, під багатоповерховими будівлями, тому що вітер може відірвати і гілля, і уламки балконних рам разом зі склом, і можуть постраждати люди. Не можна знаходитися під лініями електропередач в зв'язку з можливим обривом. Під час блискавки потрібно також припинити всі розмови по мобільному телефону, відкласти подалі металеві предмети і по можливості вимкнути усі електроприлади. Вінниччина лідирує за кількістю ранніх зернових. Вже намолочено 2 мільйони 600 тисяч тонн збіжжя. Цінова кон'юнктура на даному ринку доволі позитивна, що дозволить господарствам отримати достатньо коштів для проведення решти польових робіт. Крім того, держава передбачила низку програм, які дозволять компенсувати аграріям дорогі кредитні ставки. Є змога сільгоспвиробникам робити погашення банківських відсоток. Проаналізувавши виробництво продукції в аграрному секторі в порівняльних цінах 2013-2016 років, складає на сьогоднішній день 11 мільярдів 200 мільйонів. Тому на сьогоднішній день сільгоспвиробники Вінницької області мають змогу отримати більше 25 мільйонів коштів. 5 мільярдів гривень витратять місцеві бюджети Вінниччини на розбудову територій. Крім того, держава розширила кількість міжбюджетних трансферів та субвенцій, що також додає фінансової стабільності громадам. Як використають ці гроші, які тенденції насторожують, дізнавалась Тетяна Матякубова. Сьогодні будівельні роботи ведуться на 410 об'єктах, де має співфінансування державна казна. Що стосується грошей громад, то тут вся відповідальність лежить на місцевій владі і не завжди є порозуміння з депутатським корпусом або ж досвід у проведенні тендерних процедур. А це призводить до бездіяльності. Особливо болісно позначаються бюрократичні зволікання на комунальних закладах при відсутності розрахунків за тепло в січні, коли бюджетний рік лише починається. Іде бюрократичний процес затвердження бюджетів на місцях. Кошториси і так далі, потім бюджетні інституції виходять на тендер, наприклад, по теплу. Вже ж там січень місяць, тобто не можуть проплатити
а за цей період не можуть проплатити ні за тепло, ні за що. Фінансові служби області допомагають самоврядцям підвищити освітній рівень при поводженні з бюджетними коштами. Це дозволить зняти напругу під час так званих касових розривів, які виникають під час масових виплат відпускних бюджетникам чи на початку року, коли тільки узгоджуються макроекономічні показники. Ми вимагаємо від головних розпорядників коштів зараз у бюджетних запитах включати, коли включаються капітальні видатки, зазначати, чи виготовлена проектно-кошторисна документація. Крім того, тендерним законодавством і тендерними процедурами передбачено, що тендерні процедури можна проводити на очікувану закупівлю. Виникла непроста ситуація навколо постачання тепла медичним закладам області та міста, оскільки мережі комунальні, а котельні – приватні. Тепер обласна влада звинувачує підприємців у шантажі. Те, що генерує тепло, він почав поводитись в такий спосіб, що почав просто шантажувати органи державної виконавчої влади. Причому скаржитись в антимонопольний комітет на другого монополіста, який є Мінцентеплокомуненерго. Мінфін уже надав регіонам основні бюджетні показники на 2018 рік, тому є час опрацювати їх і виписати кошториси громад реальними та максимально ефективними. Тетяна Матякубова, Вадим Демець, ТНВ. Самовіддане служіння українському народові, виконання службового обов'язку та вагомий внесок у зміцнення законності та правопорядку. Два роки тому завзяті й повні ентузіазму молоді люди приймали присягу, стаючи до лав Національної поліції. Нині поліціянти відзначають другу річницю. На урочистостях з нагоди свята побували й наші кореспонденти. Перехід від міліції радянського зразка до сучасної європейської поліції став однією з перших реформ Міністерства внутрішніх справ. Начальник головного управління Нацполіції у Вінницькій області, новоспечений наймолодший генерал України Юрій Педос наголошує, механізм запрацював ще тоді, коли перші міліціонери відправились на Східний фронт. У зоні АТО несли службу більш ніж 2000 працівників поліції. Реформа й досі залишається іспитом на профпридатність. Це зміна свідомості кожного офіцера, кожного сержанта, кожного герою. Сімейні чвари, хуліганство, вбивства, огляд місця події та збір доказової бази – все це – звичайні робочі будні експерта-криміналіста. Здавалося б, обов'язки личили б кремезному чоловікові. Втім, у лавах Вінницької Нацполіції вже третій рік з непростою роботою справляється ось ця тендітна дівчина. Каже, свого часу передивилась фільмів про копів. Втім, кіношної романтики в буднях української поліції мало. Взагалі не боюсь крові, не боюсь того, що я можу побачити, тому що картини бувають досить вражаючі. Найважче пережити саме це емоційне. Тому зазвичай, якщо приїжджаю на місце огляду, то прошу, щоб всіх родичів, всіх осіб, які є рідними, щоб їх виводили з того місця, тому що емоційно досить важко. Ти тримаєшся, в тебе немає жодних емоцій, але сльози можуть йти. А ось майор поліції Галина Шевчук в професії майже 15 років. Каже, робота в правоохоронних органах – мрія дитинства. Це достойна професія для людини з принципами, і яка надає мені змогу втілювати її задуми в життя, допомагати людям, в першу чергу, служити закону та державі. Втім, не нагородами єдиними. За рахунок перевиконання бюджету на придбання автобуса для спецпризначенців з обласної казни виділено 1,5 мільйона гривень. Подарунок заслужений, адже на фоні інших областей управління Нацполіції у Вінницькій області не пасе задніх. За рейтинговою оцінкою обласне управління Національної поліції Вінницької області зайняло перше місце серед обласних управлінь України. Загалом під час нагородження заохочено 245 працівників поліції. Завершили урочистості піснями й танцями. Настрою додала святкова концертна програма. Вікторія Сандуляк, Юрій Якубанчук, телевізійні новини Вінниччини. 26-ту річницю незалежності у Вінниці почнуть святкувати 22 серпня. Про це оголосили на засіданні оргкомітету. Основні ж гуляння розпочнуться уже наступного дня і триватимуть до вечора 24 серпня. Детальніше про програму заходів у сюжеті.
Пам'ять загиблих поліцейських працівники Нацполіції, колеги та громадськість шанують 22 серпня. Цим заходом цьогоріч розпочнуть святкування Дня Незалежності у Вінниці. Хоча офіційно урочистості, відповідно до указу президента України, розпочнуться наступного дня. Президентом України 15 травня цього року був виданий відповідний указ про організацію відзначення Дня Незалежності за номером 132. 23 серпня в Україні відзначають День прапора. Разом із главою держави усі міста о 9 ранку під акорди гімну підійматимуть державний символ. Урочистості у нас розпочнуться 23 числа і відповідним листом Адміністрації президента України від 27 липня рекомендовано, щоб ці заходи почалися одночасно у всіх містах України. Багатим на події видасться 23 серпня. Вінничани покладатимуть квіти до пам'ятників та монументів захисникам, які в різні роки віддали своє життя за незалежність держави. До урочистостей долучаться і представники іноземних делегацій з 5 братніх країн. Досить потужні делегації, делегації по 15-16 осіб, 8-9, тобто великі делегації. Участь в заходах буде приймати Генеральний консул Республіки Польща, буде приймати почесний консул Республіки Молдова в місті Вінниці. Тому досить напружений буде графік. Заїжджають делегації, починаючи з 21 числа. День Незалежності святкуватимуть флешмобом духових оркестрів, фестивалем народної творчості, спортивними заходами, молитвою за Україну, до якої можна приєднатися 24 серпня о 9 ранку у стінах Свято-Преображенського кафедрального собору. Вже традиційно в головній адмінбудівлі області нагороди вручатимуть переможцям цьогорічного конкурсу «Людина року». Їхні імена занесуть на оновлену дошку пошани. Ми визначили нагороджених почесною грамотою обласної державної адміністрації. Це 63 особи, які представляють всю Вінницьку область. Окрім того, ми провели конкурс «Людина року» і визначили трудові колективи, райони, міста і людей, які будуть занесені на обласну дошку пошани. Концертні програми та різнопланові акції втілюватимуть у життя протягом кількох днів. Наразі план проведення заходів коригують і вже найближчим часом розпорядження буде оприлюднено на офіційному сайті адміністрації. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. Далі у випуску. На Раді церков порушили питання будівництва кладовища на Сабарові. У селищі Вороновиця Вінницького району лісівники випустили у мисливське угіддя 160 фазанів. Що можна і чого не варто робити під час місячного затемнення? Поради астрологів. На Вінниччині пройшло засідання Ради церков. Головними темами обговорення стали дитячо-оздоровча кампанія та будівництво кладовища у Сабарові. Цьогорічну обласну оздоровчу кампанію вперше проводили через програму «Прозоро». Ми збільшили фінансування на 30%, але за рахунок того, що ми почали проводжувати програму «Прозоро», то ми оздоровили на 60% більше діточок, ніж було попередньо. Щорічно до вирішення питання відпочинку дітей активно долучаються і релігійні організації. 2017-го їм вдалося оздоровити понад 8 тисяч хлопців та дівчат. 14 днів відпочинку коштують близько 2,5 тисяч гривень, тож підтримка значна. Також в регіоні діють і 4 релігійні навчальні заклади. Це стосується кожного навчального закладу, незалежно від того, кому він належить і хто є його засновником, яка конфесія, яка церква, що там навчаються діти незалежно від того, яке віросповідання мають їхні батьки. Тобто не робиться якогось конфесійного акценту. Допомагають священнослужителі і малозабезпеченим верствам населення. Зокрема, програма «Рюкзачок милосердя» готує малечу з таких сімей до нового навчального року. Тобто підготувати дітей з бідних і малозабезпечених сімей і дітей, які знаходяться в зоні АТО, так званій сірій зоні, допомогти їм із предметами, як ми кажемо, канцелярськими, зошити, олівці, там, фломастери, лінійки, що потрібно. Ну і, звичайно, там іграшки. У планах представників місцевої влади – відкриття у Вінниці нових дошкільних і навчальних закладів. Ми на сьогоднішній день будуємо 3 дитячих садочки в місті Вінниці. Один із них буде в мікрорайоні академічному вже здані на сьогоднішній умови на вересень місяць. Це 180 місць для дітей. Ми будуємо школу в мікрорайоні Поділля.
Під час зустрічі торкнулися й конфлікту навколо відкриття кладовища у Сабарові. Міський голова Сергій Моргунов попросив підтримки у Ради церков. Рада церков може стати площадкою для дискусії. І це був би добрий момент, коли люди, які мають свої аргументи, могли чітко представити нам, правда, і тоді не було би того політичного заангажування і тих ігор політичних. Ольга Солдатенко, Валерій Черкашин, ТНВ. У Браславі пройшов фестиваль єврейської культури, який зібрав представників цієї національності не лише з містечка над Бугом, а й з Немирова, Вінниці, гостей з-за кордону. На святі побували і наші кореспонденти. У Браславі усе життя Ганни Юхимівни. Тут народилася, вчилася і працювала в школі. Звикла до рідного містечка. Його не проміняє ні на яке інше у світі. Тут коріння. Звідси 37-го був репресований батько Ганни Щевельбанд. Була синагога. Ходили молитися. Люди були дуже доброзичливі, милосердні. Понад 60 років педагогічного стажу у Ганни Юхимівни. Букети завжди їй приносили учні. А сьогодні вчителька до свята сама зриває квіти. Фестиваль єврейської культури для Брацлавської громади – справжня подія. Тумбала, тумбала, тумбала лайка. Тумбала лайка – це відомий єврейський шлягер, від якого не обходиться жодний концерт. Тум-балалайка, шпіл-балалайка, грай-балалайка, співай-балалайка. Серце співає, душа єврейська співає. Це філософський твір, який, власне кажучи, придумав єврейський народ, зважаючи на свою таку тугу долю і до цих пір, який тримається і намагається бути об'єднаним і єдиним народом. Пісні рідною мовою у виконанні ансамблю народного матерського ансамблю «Сімхе» обласного єврейського благодійного центру «Хесед Емуна» створюють ту атмосферу, у якій душа сама співає. На фестивалі євреї також згадують страшні роки репресій, фашистської окупації, масові розстріли на Бугу. Розказувала жінка, як тут тих топили дітей з дитдома. Там не було розліччя, чи євреї, чи русські. Всіх дітей загребли з дитдома, і хто? Він жив. Коло самого Бугу тут, цей поліцай, ні німці, ніхто, ні румини, тільки він топив. І як діти випливали, то він багром їх туди, манюсінькі. Багато євреїв за роки незалежності виїхали з Брацлавщини, але не забувають рідні місця. З 2008 року я вже почав приїжджати часто сюди, додому, в гості. Я після закінчення школи в Немирові, в 99-му році, я виїхав в Ізраїль, служив в морській піхоті, там на контракті був в бойових військах. На святі сьогодні, окрім господарів, представники багатонаціонального Брацлава. З Немирова приїхали привітати прихожани церкви євангельських християн-баптистів. Синагоги у селищі поки що не мають, але сподіваються відкрити. Адже Брацлав – колиска хасидизму, місце паломництва для багатьох євреїв світу. Тут могила рабі Натана Штернгарца. Світлана Малик, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини. На Вінниччині відроджують популяцію фазанів. У селищі Вороновиця Вінницького району лісівники випустили в мисливські угіддя 160 фазанів. Разом з мисливцями випускали королівських птахів і наші журналісти. Дикі та неймовірно красиві – ось вони головні винуватці події. Три місяці тому вороновицькі мисливці закупили 160 венгерських та європейських фазанів. Випускати на волю вирішили не одразу – почекати трохи, поки пташенята підростуть. Мисливці кажуть, що 100 років тому фазани жили у всіх лісах Вінниччини, втім царських птахів знищили мисливці. Нині в області взялись за відродження популяції дикої птиці. Ми хочемо в майбутньому популяризувати полювання на фазана, розвести їх, щоб мисливці не їздили в Закарпаття чи в Миколаївську, а могли реалізувати свої бажання ось тут, на місці, сплативши там за ліцензію певну суму. Тепер замість вольєрів на фазанів чекає вільне життя у дикій природі. Вороновицькі єгері переконані, фазан хоч і південний птах, проте приживається і на Поділлі. У мисливських угіддях є і вода, і чагарники, і очерети. Тут, як бачите, роздолі для того, щоб і ми тут розводили. Буде шукати якісь кущі, якісь бруньочки для того, щоб можна було прокормитися. Поки вилов та відстріл фазанів суворо заборонено. Згодом, коли царська птиця поповнить подільську фауну, планують видавати ліцензійні дозволи на її полювання. Це є мисливський вид, і якщо чисельність цього виду буде такою, що вона дозволить проводити полювання ліцензійне, то безперечно будуть проводити полювання.
У мисливські угіддя Вінниччини випустили на волю вже понад 1500 фазанів. Ще 2000 планують розселити у лісах найближчим часом. Юлія Хоменко, Валерій Черкашин, ТНВ. 7 серпня з 20:20 за київським часом жителі Європи, Азії, Африки, Австралії та Антарктиди зможуть спостерігати місячне затемнення. Триватиме воно 2 години, а самий пік припаде на 21 годину 20 хвилину. Побачити затемнення можна буде як за допомогою телескопа, так і неозброєним оком. Більше знає Аліна Бабій. Спостерігати початок часткового затемнення можна о 20:23 за Києвом. Під час цього явища Земля закриє південну четвертинку повного місяця, а освітлена частина почервоніє. Процес триватиме близько 2 годин і його пік припаде на 21:20. Незважаючи на те, що місяць буде, можливо, невидимий, але його дія така ж сама, як і коли ми будемо спостерігати. Це дуже красиве, незвичайне видовище, коли місяць попадає в червону земну тінь. І ось тоді і відбувається магія цього затемнення. Тобто ми можемо провести так звану астрономічну практику. Тобто під час місячного затемнення ми можемо позбутися своїх комплексів, своїх хвороб і своїх шкідливих звичок. Дотепер затемнення викликають у людей відчуття тривоги та занепокоєння. До того ж, місячні традиційно припадають на повню, підсилюючи і так значний її вплив на людей. Давнину вважали, що місячне затемнення, особливо червоний колір, дуже і дуже на нас впливає. Це ніби кров проливається на грішників. І навіть в Біблії сказано, перед кінцем світу з неба спадуть зорі. До речі, ось такий зорепад у нас відбудеться 12-13 серпня, тому що серпень – місяць зорепадів, і місяць стане червоним. Кров польється на голови всіх грішників, нечистивців. Езотерик Тетяна Мельник запевняє, затемнення справляє свою магічну дію ще й за 3 дні до та через 3 дні після нього. Тому святкування важливих подій у житті краще перенести на пізніше. Лунне затмення впливає на наше емоціональне состояние. Нужно избегать всяческих ссор, всяческих конфліктів. Если даже будут провокации на такое, либо это в транспорте, либо на работе, либо в семье, нужно спокойно реагировать, потому что мы закладываем сейчас цикл на более длительный период. Минимально это на год. За даними астрологів, місячне затемнення 7 серпня буде потужним в енергетичному сенсі. Експерти переконані, що цього дня кожна людина отримує унікальний шанс переглянути своє життя та зробити його кращим. Зараз лунне затмення, воно буде в знаці Водолея, а сонячне буде знаходитися в Льві. Поэтому вот эти вот два знака, для них это затмение принесет очень большие перемены, причем перемены хорошие. Астрологи радять цього дня забути і відпустити всі минулі невдачі і сконцентруватися на майбутньому. Прикладом, спланувати своє життя на 5 років вперед. Наступне місячне затемнення відбудеться 31 січня 2018 року. Аліна Бабій, Владислав Смолій, ТНВ. Такими були основні події понеділка. Стежте за розвитком подій на нашому телеканалі. Дякую, що дивились. У вівторок зранку і до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вночі 15-14 градусів, вдень від 14 до 20 градусів вище нуля. Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26.